Мої вітання усім глядачам 12-го каналу. Як бачите, ми працюємо для вас наживо, лишень з оперативною, актуальною і інформацією, яку ми можемо сьогодні мати для роздумів. Будемо говорити трішки далі про те, що відбувається за межами нашої України. Ви знаєте, що вчора відбулося засідання Ради безпеки ООН. Уже завтра має відбутися засідання Ради міністрів при НАТО. Ну і знаємо, що знову готується чергова допомога для України. Ось що там поза межами нашої України? Хто нам ворог і хто нам сусід? І хто сьогодні готовий нас підтримати? А хтось сьогодні своїм правом вето. Я це говорю про країни ООН, які сьогодні є членами цієї організації, можуть фактично стати правом на смерть, яка сьогодні поширюється на території нашої України, зокрема в зв'язку зі вторгненням Росії. Про це не тільки маємо нагоду розпитати у скайп-зв'язку в Наталії Романюк. Вона кандидат географічних наук, доцент кафедри міжнародних відносин і регіональних студій Волинського національного університету імені Лесі Українки. Пані Наталю, мої вітання вам. Доброго дня. Рада вас чути і бачити. Я теж рада вас чути і бачити. Я розпочну, пані Наталю, від вчорашньої такої наради і зустрічі в Раді безпеки ООН, куди звертався наш президент, який поставив під сумнів взагалі, чи можуть сьогодні вони гарантувати нам безпеку, адже так виглядає нібито, що право вето Росії може означати право на смерть. От я би трішки детальніше про це хотіла розпитати. Від 45-го року, що таке сталося в цьому органі Організації Об'єднаних Націй, що вони бездіяльні? Ви знаєте, історія 20-го століття, вона свідчить, власне, про те, що роль міжнародних організацій, з однієї сторони, вона мала би бути дуже суттєвою, це Ліга Націй, ООН, які би мали бути гарантами миру і безпеки. Уже в 21-му столітті складно сказати, що така глобальна велика організація може гарантувати мир і безпеку для світу загалом. Доказом того є Організація Об'єднаних Націй. Ви знаєте, що в Організації Об'єднаних Націй є таке поняття члени ООН, їх сьогодні 193 країни, серед них є 15 постійних і непостійних членів Ради безпеки ООН. 5 є постійні. Це ті країни, які мають ядерну зброю. Це Сполучені Штати Америки, це Велика Британія, Франція, Китай і Росія як правонаступниця Радянського Союзу. Згідно статуту Організації Об'єднаних Націй, процедури прийняття рішень, вони мають право вето. Тобто вони можуть заблокувати прийняття будь-якого рішення. Якщо проаналізувати, яким чином ці рішення блокувалися протягом усієї історії діяльності Організації Об'єднаних Націй, то найбільше право вето використовувалося, зокрема, останнім часом, це Росія і Китай. Тому я вважаю, що Організація Об'єднаних Націй є бездіяльною на сьогодні щодо врегулювання конфліктів. Позаяк ті країни, які є постійними членами Ради безпеки ООН, ну, мають можливість блокувати прийняття будь-якого рішення проти них. Яскравим прикладом, звісно, є Росія. Вона вже неодноразово, починаючи з 2014 року, блокувала резолюції, прийняття резолюцій, які стосувалися ситуації в Україні. Те саме відбувається і зараз. І якщо пан Зеленський говорить про реформування ООН після війни в Україні, так? Ну, то, по-перше, це такий тривалий досить процес, а по-друге, я вважаю, моє глибоке переконання, ми живемо у 21-му столітті, і реформувати Організацію Об'єднаних Націй – це недоречно сьогодні, тому що жодна із країн постійних членів Ради безпеки ООН, очевидно, не проголосує за те, щоб зняти з неї право вето. Тому, як на мене, потрібно у 21-му столітті створювати міжнародну організацію, нову, яка буде побудована за принципом, що дасть можливість усім приймати рішення і нікому не дасть переваги в самому процесі прийняття такого рішення. Тому сьогодні, на жаль, у мене немає великих сподівань на Організацію Об'єднаних Націй, яка зможе прийняти суттєві рішення, які би сприяли завершенню війни в Україні і запроваджували якісь би санкції серйозні по відношенню до Росії. Ми знаємо, що засідання ООН, яке було вчора, мова йшла про створення комісії. Наскільки мені відомо, є троє представників Норвегії, Колумбії і Боснії та Герцеговини. Ця комісія створена на рік, яка буде збирати інформацію щодо воєнних злочинів в Україні і з можливістю передати їх до міжнародного суду, щоб прийняти рішення. Але позбавити Росію якихось там, ну, можливостей надалі проводити війну в Україні,
боюсь, що резолюція така прийнята не буде. Ви назвали Боснію, Герцеговину, Колумбію, а ці країни от в складі цієї комісії, наскільки вони будуть об'єктивними? Ви знаєте, я пригадую ОБСЄ, яке зникло з початку війни, а там було дуже багато проросійських активістів. А що тут, ця комісія, це є дієздатна комісія взагалі, як ви думаєте? Ну, бачите, їм доручено збирати там факти самі, так, про ці злодіяння, але якщо взяти про Боснію і Герцеговину, то це серед європейських країн, це проросійська країна, і сьогодні навіть говориться про ймовірність, потенційну таку ймовірність виникнення конфлікту в Боснії і Герцеговині, що буде спровоковано Росією в перспективі для того, щоб дестабілізувати ситуацію в Європі. Тому є сумніви з приводу ефективності роботи цієї комісії. Я вважаю, що ми не маємо покладати відповідальність за це на цю комісію, а самі маємо збирати ці докази злодіянь Росії сьогодні в Україні. І ми маємо багато можливостей передати самим ці докази до міжнародного суду. Тут має дуже активно працювати Україна на дипломатичному фронті. І добре, що там комісія це буде працювати. Дай Боже, щоб вони працювали ефективно, щоб вони збирали ці докази. Але я ще раз наголошую, що це маємо робити ми самі, намагатися до міжнародного суду передати ці докази, а не сподіватися на ефективність роботи цієї комісії. Але ось дивіться, міжнародний суд в Гаазі, який уже має претензії до Росії, вони не отримали навіть присутності будь-кого із їхніх представників. Тобто ось цей момент, так, ми дійсно на дипломатичному рівні вже маємо навіть рішення цього суду про те, що це є війна, і це є настільки геноцидна війна, яку ми бачимо нині. От зараз про цей орган детальніше. А тут ми можемо очікувати якихось дій з боку міжнародного суду? Справа в тому, що міжнародний суд, він є більш об'єктивний щодо самого процесу прийняття рішень. Але, по-перше, він може тривати дуже довго. Так? Тобто це може тривати роками, розбиратися ці справи і так далі. І друге, рішення може прийнято бути міжнародним судом. Питання, як Росія буде виконувати рішення міжнародного суду і що їй буде за те, якщо вона такого рішення міжнародного суду виконувати не буде. Розумієте? Тобто повноваження міжнародного суду щодо прийняття якогось рішення можуть бути виконані, воно може бути прийняте. Але ми розуміємо, що рішення міжнародного суду є обов'язкове для виконання і змінювати його не можна. Але, вибачте, Росія останніх, мабуть, років 20 демонструє порушення норм міжнародного права і відповідні її дії по відношенню до Грузії, для прикладу, до України, які сьогодні є, і відповідна реакція світового співтовариства, є неадекватними. Тобто ми сьогодні говоримо про силу права чи про посили? Яким чином це має відбуватися? Як Росія буде виконувати рішення суду? Вона може бути прийнята, це рішення суду. Питання, як його буде виконувати Росія? І чи вона його буде виконувати взагалі? Ви знаєте, я просто от пригадую один із історичних моментів. 1945 рік, це Нюрнберзький процес. Можливо, я помиляюся в усіх деталях цього процесу, але це був 45-й. Рібентроп потрапив під всі санкції цього процесу. Взагалі, що сьогодні може бути аналогією цього процесу? І якщо дивитися історично в попередні роки, то тоді якось змогли з цим впоратися, знайти вихід з кризи нацизму? Як тепер має повести себе світ? Ви розумієте, що якщо ми будемо говорити, власне, про нацизм, то Друга світова війна, вона показала те, що це була, розумієте, це була світова війна. А ми зараз говоримо про війну, українсько-російську війну, то трошки інше, так би мовити, оця паралель і рівень конфлікту. Слава Богу, Європа сьогодні розуміє, що якщо вони не будуть допомагати нам воювати з Росією там, зброєю, грішми, гуманітарною допомогою, то завтра їм прийдеться воювати із Росією на своїй території. Теоретично цього виключати ми не можемо. Так? Тому тоді весь світ об'єднався
проти цього, і можна було б говорити власне про те, що протистояти цьому було складно. Якщо ми проведемо паралель сьогодні, то ми маємо розуміти, що в Росії є достатньо союзників, які досить лояльно відносяться навіть до дій Росії, які сьогодні є в Україні. І в першу чергу я би хотіла сказати, очевидно, про дві провідні європейські держави – це Францію і Німеччину, тому що сьогодні звинувачують Меркель і Саркозі в тому, що вони були дуже лояльні по відношенню до Росії, починаючи з 2008 року, коли вона розпочала проводити свою, теж вона називала, військову операцію в Грузії до сьогоднішнього часу, так? І їхні правонаступники теж досить лояльні по відношенню до Росії. Ну і, звісно, не забуваємо Китай. Китай швидше друг Росії, ніж її ворог. І якщо, наприклад, відвертої такої протистояння Китаю щодо Росії не буде, так, то ми маємо розуміти, що Китаю досить виграшна ця ситуація. Якщо світове співтовариство на місце не поставить Росію в цьому конфлікті з Україною, то в найближчому майбутньому, я не боюсь робити такий прогноз, Китай окупує Тайвань і приєднає його остаточно до себе, що він намагається зробити вже тривалий період часу. І буде розуміти, що ООН не дієздатна, знайдуться країни, які будуть лояльні відноситися до його такої політики і інше. Ну і ще є дуже важлива така ситуація, це Іран як порогова ядерна держава на Близькому Сході, арабські країни, які готові об'єднатися і протистояти Ірану. Якщо буде цих три вогнища війни у Європі, на Далекому Сході, на Близькому Сході, то третя світова війна не за горами. Просто вона буде проходити в інших умовах і за допомогою інших засобів ведення цієї війни. Ви знаєте, пані Наталю, я ще повернуся до тих країн-союзників Росії. Ось ви називали якраз Німеччину, Францію, період Меркель, коли вона була й проти нашого вступу в НАТО. України, зокрема. Ось дивіться, прем'єр Угорщини, націоналіст Віктор Орбан переміг в виборах в цій країні. І знаємо, що він навіть сказав, що Зеленський йому нібито й перечив, аби він виграв ці вибори. Угорщина теж є нашим аж геть далеко не союзником, а союзником Росії. Це, до речі, повторення історії в Другій світовій війні. Тобто, ну, ми маємо тут під боком ще одного фактично ворога, який виступає проти нас повністю. І це йдеться не тільки в наших межах, але щодо і членства в НАТО. Правильно я розумію? Так, звісно, але якщо ми будемо говорити про Угорщину, то це передбачено, тому що Угорщина вже останніх 4, мабуть, роки блокує засідання комісії Україна-НАТО на найвищому рівні, на рівні глав держав. Розумієте? Але ми сьогодні можемо сказати, що є зовсім інші держави, від яких ми чекали іншої реакції. Я навіть хочу сказати про Грузію і Молдову. Пам'ятаєте, асоційований тріо, яке ми створили, щоб там разом вступати до Європейського Союзу. Сьогодні обидві держави заявили про те, що вони не будуть підтримувати санкції щодо Росії. І тут є, так би мовити, дві сторони медалі. З однієї сторони, всі відстоюють власні інтереси. І, до речі, саме Орбан, він зазначив таку річ, що в Угорщині є свої власні національні інтереси, в Україні свої, а в Росії свої. І ніхто не може вирішувати за Угорщину, як їй діяти. Тому що вона сьогодні проти закриття неба повітряного простору над Україною, вона проти введення ембарго щодо купівлі російської нафти і газу, а це саме такі самі найбільш дієві санкції, на мою думку, і вона проти того, щоб через її територію постачали зброю там до України, навіть інші країни-члени НАТО, тому що вона відстоює власні національні інтереси. Ми живемо в такий час, коли термін такий використовують realpolitik, так? Коли одні, ну, держави з однієї сторони засуджують дії Росії. До речі, Угорщина те саме зробила. Вона засудила дії Росії по відношенню до України. Вона, якщо ви хочете, готова сьогодні надавати гуманітарну допомогу. І вона прийняла, я не можу точну цифру зараз назвати, але дуже багато українських біженців, жінок і дітей, які перебувають на території відповідно Угорщини. Але з іншої сторони, вона не готова до тих поступок, які будуть шкодити їхнім національним інтересам. Те саме стосується Франції, те саме стосується Німеччини. Відповідно, в них є свої національні інтереси, і вони готові там на якісь поступки, які не будуть перешкоджати реалізації власних національних інтересів. Тому от ця війна – це такий лакмусовий папірець того, побачити, хто насправді нам друг, наприклад, Балтійські держави, Польща, Велика Британія, Сполучені Штати Америки, які відверто нас підтримують прямо,
так? І є інші держави, які зайняли таку трохи нейтральну позицію. Вони готові там засудити дії Росії на папері, готові нам надати допомогу, але це надання цієї допомоги, воно жодним чином не має перешкоджати їхнім національним інтересам, і вони абсолютно не хочуть бути втягнуті у війну з Росією або якимось чином налаштовувати проти себе Росію. Це так звана політика умиротворення агресора. І її, на відміну від періоду напередодні Другої світової війни, сьогодні проводить набагато більше держав у Європі. Тому, на жаль, тих держав, які насправді готові нас підтримувати в будь-якій ситуації, їх не так багато. За Румунію мушу запитати. От днями, коли, до речі, президент був того дня якраз у Бучі, це було 2 дні тому, надвечір, він мав пряму мову із парламентом Румунії. І ввечері там була і хвилина мовчання за Україною. Ось як вони це сприйняли? Після того він мав звернення і до Іспанії, так само, до їхніх представників уряду. От що тут з Румунією? Це наш теж такий близький союзник чи ні? Ну, бачите, от якраз, наприклад, якщо ми говоримо там Італія, Іспанія, Румунія, ну, це ті країни, які можна назвати швидше союзниками, ніж ні. І ці країни – це ті, з якими треба працювати, яких треба переконувати, яким треба наводити докази, так? Яким треба доводити про те, що це агресивні дії Росії по відношенню до України, де страждають цивільне населення, гине і піддається таким тортурам. Ну, і цивільні об'єкти розрушені сьогодні в Україні, що треба виступати проти Росії. Тобто це та група країн, які ми можемо, власне, переконувати в тому, щоб підтримати Україну і щодо надання зброї, закриття повітряного простору і так далі. Тобто є країни, які дуже за, є країни, які категорично там проти щось нам допомагати, а є частина країн, ну, які не висловлюються особливо з цих позицій, так, або не беруть такої активної участі у протистоянні, власне, Росії. Тому це от якраз Румунія, там Італія, Іспанія – це ті країни, з якими нам треба вести роботу на дипломатичному фронті і залучати їх до такої активної роботи. Ну, я вважаю, що Румунія, ну, це не Угорщина, і вона сьогодні має мати певну відповідальність в тому, що ті дії, які Росія робить по відношенню до України, вони абсолютно не відповідають нормам міжнародного права, і завтра так само може постраждати будь-яка країна у Європі від відповідних дій Росії. Ну, я розумію, що там країни-члени НАТО, вони мають зобов'язання один по відношенню до одного, вони не мають таких зобов'язань щодо нас, і тому там звинувачувати в НАТО, що от вони такі погані, не закривають повітряний простір, ну, я думаю, що це не потрібно робити, а ми взагалі маємо бути в першу чергу вдячні країнам-членам НАТО, що вони так активно нам допомагають, так, особливо тим, які насправді дуже нам допомагають. А по-друге, ми маємо працювати з країнами-членами НАТО, щоб в черговий раз їм доводити, що це асиметрична війна, що суперник набагато сильніший за нас, і відповідно ми потребуємо цієї міжнародної підтримки і допомоги. Позаяк, ми сьогодні воюємо не лише за суверенітет і територіальну цілісність своєї держави, а ми сьогодні воюємо за безпеку усієї Європи. Ось, до речі, на продовження цих таких міжнародних переговорів, знаємо, що десь днями має відбутися зустріч генерального секретаря Організації Північно-Атлантичного договору Єнса Столтенберга із Дмитром Кулебою, тобто вони мають обговорити, знову ж таки, наступні поставки і допомоги. Я так розумію, що йдеться і протиповітряна допомога, і, можливо, інша зброя, яка може до нас надійти. Це, знаєте, певний період ми так змагалися. Можуть вони нам щось надати чи не можуть? Якщо вони надають нам щось, то це буде, можливо, посягання уже країн НАТО на війну з Росією. Але ось знаємо, що має Кулеба нібито дати навіть перелік того, що сьогодні потрібно. Навіть мають бути випадки захисту протихімічної та радіаційної зброї, яку може застосувати Росія. Чи варто надіятися? Тому що Рада міністрів, я так розумію, НАТО має зібратися вже найближчими днями. Так, звісно, така зустріч має бути, і зрозуміло, що, ви знаєте, вже пройшло трохи часу, вже можна проаналізувати щось. Ми вже побачили, яку зброю використовує Росія, для прикладу, в Україні. Так? Попередньо ми такої інформації не мали. Я думаю, що розвідка навіть американська, вона не мала такої, ну, повної достовірної інформації з приводу того, яку зброю буде використовувати Росія. Тому що НАТО підкреслює, що вони нам надають оборонне озброєння.
не наступальну зброю, а оборонну летальну зброю. Тому сьогодні ситуація вивчена. Очевидно, є певні прогнози з приводу передислокації російських військ із одних напрямків на інші. І вже сьогодні ми можемо чути фахівців, експертів у військовій справі, також представників НАТО, що вони делікатно натякають про те, що ця війна буде така досить тривала. Так, і очевидно, зміститься епіцентр військових дій на південні і східні, південно-східні рубежі. Позаяк Росія сьогодні буде намагатися, по-перше, забезпечити собі сухопутний кордон із Кримом, і по-друге, буде намагатися відрізати Україну як від Азовського моря, так і частково від Чорного моря, і таким чином повністю контролювати стратегічно важливий об'єкт Керченського протоку і інше. Так, і тому, очевидно, країни-члени НАТО, проаналізувавши ситуацію, розуміють, що сьогодні Україні треба допомогти, надати це озброєння, але я думаю, що якраз от і засідання буде спрямовано на те, щоб надати таке озброєння, яке буде найбільш ефективне для протистояння війні з Росією, щоб мати можливість відвертати цю загрозу, яка використовується різними засобами військової техніки. Так? Цього попередньо зроблено не було. Тому, очевидно, сьогодні потрібно не просто постачати Україні озброєння, а постачати те озброєння, яке потрібне, яке буде найбільш ефективне для відсічі агресії з боку Росії. Тому є сподівання, що однозначно НАТО нам це озброєння надасть. До речі, якщо говорити про допомогу країн-членів НАТО, то сьогодні є спільне рішення допомагати. А далі вже є індивідуальне рішення, хто яким чином і як буде допомагати. Хто військовою технікою, хто буде допомагати грішми, хто буде направляти гуманітарну допомогу, хто буде надсилати військових і так далі. Але це вже кожна країна-член приймає своє особисте рішення. Минулої п'ятниці відбулося засідання донорів таких фінансової допомоги і взагалі допомоги Україні. Брали участь 35 країн, серед них країни-члени НАТО, Південна Корея, Нова Зеландія і Японія. Там якраз теж передбачено, розглядалася можливість надання Україні допомоги, але не розкрита інформація про індивідуальні зобов'язання кожної з країн, яку допомогу надавати. Ну, але я думаю, що нам різна допомога потрібна, і от те, що запрошують колегу на це засідання, це дуже важливо. Очевидно, є якісь домовленості, так, тому щоб засідання не відбувалося, якби цих домовленостей не було. І я думаю, що ця допомога буде досить важлива для нас в протистоянні агресії Росії. Ви знаєте, от з приводу зброї, от є така Женевська конвенція, яка забороняє використання касетних бомб, які нині скидають, ми знаємо, приклади і Харківщина, і Чернігівщина потерпала, і Донеччина. Ось дивіться, Женевську конвенцію там підписували, знову ж таки, і США, і Росія, і інші країни. Можливо, навіть не підписували, ось такий момент. Не підписували, тому що мають такі виготовлення таких касетних бомб. Хто сьогодні може припинити скидати заборонену зброю? Ось простим питанням. Хто, ООН чи якісь інші організації? От, власне, розумієте, в цьому і постає питання. Хто може заборонити Росії щось робити? В Сирії було використано хімічну зброю, яка заборонена використовуватися ще після Першої світової війни. Газ і прит був використаний в ході Першої світової війни. Заборона використання різних видів зброї масового ураження вже існує давно. Питання, кого притягнуло до відповідальності і кому заборонили? Який варіант заборонити Росії це робити? От я вважаю, що навіть якщо буде рішення міжнародного суду, то Путіну це рішення не, делікатно скажемо, абсолютно для нього немає ніякого значення. Тобто він це робив і буде робити. Розумієте, йому немає вже що втрачати. І якщо ми подивимося його останні виступи, то ми тут можемо зробити певний висновок, що Путін вважає, що або з Росією будуть рахуватися, і вона не буде другосортною державою, а з ним будуть розмовляти на рівні країни групи семи, і повернуть його до цієї групи, і вона перетвориться в групу восьми. Так? Або тоді Росія не має існувати загалом. І вона не може залишатись на другорядних позиціях. От і все його агресивна політика. Це в голові у Путіна.
Як переконати його і найближче оточення, що сьогодні так не можна діяти, тому що Росія сама себе заганяє у глухий кут і в кінцевому результаті може бути знищена і сама. Я не знаю, як це робити. Але сьогодні фахівці дуже часто акцентують увагу на тому, що зовнішня політика Росії, вона залежить саме від психолога, як правильно сказати, ну, психологічних особливостей сприйняття ситуації саме Путіним. Розумієте, яку йому інформацію доносять і що він там собі напридумав, ніхто не знає. Але заставити його виконувати навіть рішення ООН або Міжнародного суду, я не знаю як. Ну, не знаю. Знаєте, як в нас от є в судах, да, у нас є таки виконавча служба, яка там шукає незлісних платіжників елементів, які не платять, там не дозволяють їм виїжджати за кордон, ще щось і так далі. Виконавчої служби на світовому рівні немає. Тому я не знаю, хто може заставити Путіна це все виконувати. Я думаю, що він це прекрасно розуміє і от робить те, що робить. На жаль, роками просто приспали європейські, як то кажуть, лідери. Це зло приспали в колисці Росії. Отак просто словами скажу. Ви знаєте, пані Наталю, на сам кінець, аналізуючи усі виступи нашого президента, я вже не можу назвати, напевно, не вистачить рук на пальцях, куди він тільки не звертався, і куди він тільки не надсилав свої звернення. І кожного разу дуже різкі звернення, навіть останнє щодо Ради національної безпеки ООН. Як сприймають нашого лідера держава? От я знаю, що і ви знаєте реально, як за кордоном дивляться на нього зараз, от навіть маючи сьогодні приклад реальний. Ну, ви знаєте, по-перше, я хочу сказати, що рейтинг пана президента на міжнародній арені значно зріс. Однозначно, тому що спочатку сприймали його дуже несерйозно, тобто це людина, яка прийшла до нас із сфери там культури, відповідно, так, який не мав досвіду управління і так далі, але сьогодні його рейтинг значно зріс, я йому дуже співчуваю, тому що в ті умови, в тих ситуаціях, які він є, і приймати різні рішення, і бути в Україні, і от звертатися до всіх, просити всіх, маючи відповідно такого ворога, це дуже складно. А сьогодні його сприймають зовсім інші, як лідера своєї держави, який намагається зробити усе для того, щоб припинити власне цю війну, так? На жаль, ми маємо розуміти, що заклики пана Зеленського і звернення його до різних інституцій, ну це дуже добре, але наскільки воно буде ефективно, складно сказати. Тому що сьогодні демонстрація деяко лояльного відношення до Росії з боку ряду держав, воно негативно позначається на самому процесі прийняття якогось рішення по відношенню там власне до Росії. І якщо всі засуджують дії Росії на папері, то так, але щодо конкретних дій і які може це бути, я не знаю. Ну, я вважаю, що тут потрібно змінювати, не реформувати ООН, ну, якусь іншу організацію створити. Треба змінювати певні норми міжнародного права. Розумієте, тому що міжнародне право, яке формувалося після Другої світової війни, десь там в 60-х роках 20-го століття, воно має бути змінене. Позаяк сьогодні немає ефективного механізму притягнення до відповідальності тих держав, які порушують норми міжнародного права. На жаль. Тому звернення нашого президента дуже добре. Я теж хочу сказати, що деяке моє відношення до пана Зеленського змінилося, і я вважаю, що він робить сьогодні усе максимально можливе для того, щоб завершити війну в Україні, щоб залучити світове співтовариство, все робить для того, щоб нас почули, побачили про те, що робиться в Україні. Але, на жаль, цього замало, тому що великою мірою це залежить від реакції світового співтовариства і, в першу чергу, провідних держав світу, які приймають рішення і які можуть нам надати власне цю допомогу. Тому нам ще працювати і працювати на різних фронтах, в тому числі і на дипломатичному фронті. Ну, тут мене, мабуть, більше хвилює оточення Зеленського, так? І я маю надію, що всі, хто близько біля Зеленського, хто може донести якусь йому інформацію, щось порадити, що ці поради мають бути на користь національних інтересів нашої держави. Однозначно. І я думаю, що пану Зеленському треба розширити своє оточення за участі професійних дипломатів і військових експертів, незалежно від там від того, де вони працювали, де вони працюють, до якої політичної сили вони там більш схильні і так далі. Тобто треба відшукати тих фахівців в Україні, які
готові будуть дати кваліфіковані рекомендації для того, щоб нам далі діяти як у військовому плані, так і в дипломатичному. Дякую вам, пані Наталю. Бережіть себе. Дякую за інформацію з приводу геополітичної ситуації в Україні. Я нагадаю, що з нами на прямому скайп-зв'язку була Наталія Романюк, кандидат географічних наук, доцент кафедри міжнародних відносин і регіональних студій Волинського національного університету імені Лесі Українки. Все буде Україна і перемога за нами. Щиро вірю в це. І я теж обов'язково. Тільки буде перемога за нами. Але маємо трошки потерпіти і воювати далі, відстоювати свої інтереси. Дякую. Дякую усім глядачам 12-го каналу. Нагадаю, що ми працюємо для вас наживо, аби ви отримували оперативну і актуальну інформацію. Зокрема, те, що ви чули, стосувалося якраз геополітичної ситуації. Те, що відбувається в світі, поза межами України, ви знаєте, дай Бог усім сьогодні лідерам європейських країн прийняти правильне рішення і взяти на себе відповідальність, аби те, що ви чули, можливо, внести зміни до норм міжнародного права, аби таки винайшли той єдиний орган, який нині сьогодні може подолати зло. Будьте з нами і не перемикайте, дивіться 12-й канал.